Сьогодні вже з самого ранку по вулиці Череватинка кипіла робота. Близько 10 городян вийшли з лопатами, граблями та мішками, аби привести до ладу територію поблизу своїх будинків. Тут діти гуляють, ну і взагалі проходиш, проїжджаєш, ну це мусорник, ну дуже некрасиво. Зараз травка підніметься, красота яка буде. А от ця от вонючка, і мухи літають, і, ну ви самі розумієте, що таке мусор? Це заразник. Прибирати тут стихійні звалища не потребу, городяни виходять кожної весни. Але через нетривалий час картина відновлюється завдяки нерадивим городянам. Ми скільки воюємо з сусідкою, щоб не сипали, а люди з ближніх, ну, вулиць носять сюди, викидають, ну, я не знаю. Мішками сюди вивозять і все. І цього разу, щоб робота проходила більш ефективно, ініціативна група городян вирішила звернутися за підтримкою до свого депутата. Він і посприяв тому, аби управління міського господарства виділило для потреб жителів велику техніку. Сотрудничество, самоорганізація населення, депутатського корпусу, власті приводять до реальним результатам і діям, і досягненню нашої цілі – жити в красивому, уютному, чистому місті. Аби подібних звалищ було менше, а чистотою радувала не лише центральна частина міста, а й околиці, жителів приватного сектору закликають звернутися до свого сумління та врешті заключити договори на вивезення твердих побутових відходів. І вже найближчими днями з жителями цієї частини міста буде проведена відповідна робота. Улиця Череватинка, Філатова, Ахтирського, буде проводитися робота по заключенню договорів на вивоз твердих бытових відходів. Вот. Ну, і хочеться, звісно, щоб після того, як люди наведуть порядок, щоб воно залишилося в нормальному стані. Вже за кілька годин активної роботи прибрана територія радуватиме око чистотою та молодою травичкою. А з 20 березня у Красноармійську стартують масові суботники з прибирання всіх вулиць нашого міста.